Краса врятує світ, а мистецтво – галактику. З таким девізом Ольга Левицька взяла і створила шедевр, яким полонила серця журі і виграла світовий конкурс з макіяжу. А зараз хоче продати, аби виручені кошти віддати захисникам. Ось вона, та сама унікальна конкурсна сукня. Суть в тому, що Україна, вона незламна, але Україна, вона біла, вона ніжна, вона дуже ласкава, вона про віру, Україна про любов. І тому в цьому образі, в цьому одязі тут сховано багато елементів. По-перше, це родинне дерево, яке починається з коріння і воно йде догори. Чому саме тут закрито, тут спеціально закрила так, що наче це по венах іде кров. Але кров вона блакитна, бо у українців вона блакитна. І також вона жовта, бо це наші кольори. А це образ України, представлений очима чемпіонки усьому світу на міжнародному конкурсі з макіяжу та боді-арту, що чверть століття проходить в австрійському місті Клагерфурт. Модель, до слова, українка, яку ледь знайшли в Австрії. Її символічно презентували журі як ескапізм. Результатами її образ увійшов у топ-5. Назва цього образу також на моделі був такий дуже красивий аксесуар. Він був з обох сторін, з цієї сторони, а також з другої сторони. Це ескапізм. Ескапізм – це такий термін, це лікування, це, знаєте, подорож в інший світ і лікування від болю, адже Україна зараз, вона страждає від болю. Тому для мене цей образ, він мене лікував. І я хочу, щоб цей образ лікував всіх творчих людей, бо ми маємо лікуватися кольором. І саме нашим кольором, бо він дає життя, він як сонце, жовтий колір, а голубий колір, він надає дуже такої сили і, знаєте, як дощу, який ми потребуємо цієї вологості. І оцей ескапізм, він саме був спеціально розроблений для того, щоб врятувати і мою душу, і душу моєї дитини. На ескапізм надихнув пані Ольгу її син. На початку війни родина переїхала з Харкова у закарпатське містечко Хуст, де й почали втілювати ідею в життя. Коли мені мама вже показала образ, сукню, там все, мама в мене спитала там: «Вова, що ти чувствуєш?» І я відповідаю: «Мам, вона лікується творчеством». І мама каже: «Вова, ми победили. Їдемо в Австрію. Вона там всіх вилікує». І ну, я її так підбадьорював, дав ідею. І тому мама назвала це ескапізмом, тому що я от побачив, сказав, вона лікується творчеством, а це називається ескапізм. Та мама придумала, що вона її звати ескапізм з планети Ескопія. Вона прилітила, щоб сказати всім, що життя – це не кінець, ми можемо далі йти. І всіх вилікувала кольорами. А ще Володимир пишається мамою, її справою життя, перемогою в конкурсі і вірить у краще майбутнє. Пам'ятаю, на фестивалі я з мамою стояв рядом з моделлю, модель йшла, я бачив, модель вже йде к нам, і мама така останній момент: «Вовка, біжи!» І я з прапором отак побіжав. Весь зал аплодував, кричав, навіть більш, ніж на модель. Показала, що Україна може. Та привезли наступний кубок. Тепер у нас два кубки. А ось і кубок. Теж зі своєю історією. У рівних умовах конкурсанти за 40 хвилин без підготовки, лише зі своїми пензлями, за допомогою представленої косметики повинні створити образ на задану тематику, оголошену за мить до початку батла. Це моя друга перемога на чемпіонаті світу з макіяжу. І вона цього року для мене набагато важливіша, ніж у 2018 році. Тому що я вважаю, що ця перемога, вона для когось може і маленька, а для мене вона дуже-дуже велика. І я впевнена, що ці маленькі перемоги навіть на б'юті-фронтах, вони допомагають вірити в нашу велику-велику перемогу. Творчі люди особливо вразливі і важко переживають реалії воєнного часу. А сама індустрія краси ніби на паузі.
Ресурс я віднайшла через те, що мої клієнти, вони постійно писали мені, що Оля, якщо ти зламаєшся, зламаємось і ми. Продовжую працювати, продовжую робити макіяжі, просто щось показую, просто щось розказую. І вони допомагали мені, одна з клієнток, вона допомогла тим, що вона забрала мій кейс, в якому є вся продукція, вона вивезла її сюди на Межигір'я, на Закарпаття, і я забрала свій продукт. І ви не уявляєте, перший раз, коли я відкрила свої інструменти, я заплакала і вирішила, що я буду продовжувати робити свою справу, бо я її вмію робити як ніхто, і цим самим я допоможу і сама собі, по-перше, а по-друге, іншим людям, і тим, кому хочеться бачити красу, і тим, хто все одно дуже бажає виглядати красиво, незважаючи ні на що. Ось такий він, культурний фронт, найкращий у світі нації. З 18-го року Україна перемагає кожен рік. Україна завжди бере перемоги, бо Україна найталановитіша країна, і наші майстри, вони завжди беруть перемогу, тому всі-всі-всі, вони нас якось трошки навіть побоюються, бо коли бачать, що йдуть наші, то вони розуміють, що ці люди точно займуть перемогу. І поки такі люди, як пані Ольга, тримають оборону в тилу у такий спосіб, перемога точно за нами, на всіх фронтах.